Четвер, 11 червня, 16:30, і саме в цій порі стартує прямий ефір на громадському інтерактивному телебаченні. Мої вітання, шановні наші телеглядачі, я Віктор Калитка, і саме я буду з вами протягом сьогоднішнього ефірного дня. І одразу хочу нагадати, що нас можна дивитися в кабельній мережі Аверса та Волі у Луцьку, а також на нашій фейсбук-сторінці, на нашому ютуб-каналі. Тож традиційно вас закликаю підписатися на них, якщо ви досі цього не зробили, щоб бути в курсі всіх наших відео, всіх наших гостей, всіх наших тем, які ми піднімаємо в нашому ефірі. Ну і сьогодні ми продовжимо знайомити вас із Волинським обласним еколого-натуралістичним центром, і, зокрема, із його відділами. Сьогодні поговоримо про відділ зоології. І я з радістю представлю вам наших сьогоднішніх гостей. Отже, у нас сьогодні в студії Світлана Буднік, доцент кафедри теорії і методики початкової освіти СНУ імені Лесі Українки, керівник гуртків Волинського обласного еколого-натуралістичного центру. Вітаємо вас, пані Світлано. Дякую. Також у нас сьогодні Соломія Семенова, учениця 10 класу комунального закладу Луцька гімназія номер 21 імені Михайла Кравчука Луцької міської ради. Вітаємо, Соломія. Доброго дня. А також Ангеліна Шолом, методист Волинського обласного еколого-натуралістичного центру. Пані Ангеліно, вітання. Добрий день. І нашим глядачам нагадую, що ви теж маєте можливість не лише дивитися і коментувати наші ефіри, а також долучатися до розмови в студії. Якщо у вас є якісь запитання, якщо у вас є якісь пропозиції, можливо, у вас є якісь поради, якими ви хотіли поділитися з нашими гостями, не соромтеся, набирайте на наші месенджери, Viber або Skype, номери яких ви бачите на нашому інтерактивному столі, і таким чином долучитися до нашої роботи і до нашого ефіру, і таким чином будемо разом створювати наш інтерактивні продукти. І що ж, розпочинаємо наш ефір, але перед тим, як розпочати нашу розмову, у нас є відео, зокрема, про відділ зоології Волинського обласного еколого-натуралістичного центру. Давайте переглянемо це відео, а згодом розпочнемо розмову у студії. У навчальних закладах організовано 67 живих куточків. Започаткована також обласна виставка-конкурс «Барвистий світ домашніх улюбленців», на якій діти з усієї Волині мають можливість представити своїх менших друзів і познайомитися із новими тваринками. В області створено міні-ферми з вирощування тварин у приватному секторі, де діти вчаться господарювати та вести власний бізнес. Працюють також родинні об'єднання. Важливим напрямом роботи відділу зоології є залучення юнатів до участі у міжнародних проєктах, спільного українсько-білорусько-німецького з вивчення очеретянки пруткої, обліку птахів, які під час міграції пролітають над територією Волині. Педагогічний колектив відділу залучає до співпраці бізнесові структури для фінансової підтримки діяльності навчального закладу. Ну що ж, давайте поговоримо про ролі, зокрема, дисциплін зоологічного спрямування у розвитку інтерактивних форм позашкільної освіти. Пані Ангеліно, я знаю, що ви в цьому експерт. Ну, зоологія – наука цікава, бо це наука про тваринок. А тварини живуть скрізь, в різних біоцинозах – ставок, річка, озеро, ліс, і просто в парку чи в саду. І дуже цікаво спостерігати за ними і записувати щоденники спостережень. Це всі записи виливаються потім в науково-дослідницькі роботи. Ми проводимо екскурсії, мандрівки в природу, наприклад, екологічні такі заказники нашого місцевого значення, так загальнодержавного значення. Ми проводимо, наприклад, свято зустрічі птахів у нашому парку імені Лесі Українки, куди ми запросили в тому році і керівників із Цумиської пущі, які прийшли до нас з біноклями. Діти могли наші поспостерігати за птахами в орнітологічному заказнику, який є в парку Лесі Українки, власно побачити через бінокль, поспостерігати за ними, зробити щоденники спостережень. І це дуже зацікавлює дітей. Бо така теоретична робота чи навчання – це добре в школі, а практичні дії допомагають дітям розвиватися, допомагають знаходити щось нове, цікаве, з чим вони були незнайомі. У нас також були цікаві такі екскурсії, подорожі у екологічну стежку, наприклад, звірське лісництво. В екологічному центрі, в Волинському обласному екологічному центрі, працює заочно-біологічна школа. Угу. І у цих дітей
з цими дітьми. Ми їздили в Звірівський заказник місцевого значення і спостерігали екологічні, були на екологічній стежці. Коли ми проходили по екологічній стежці і спостерігали, за що написано на щитах екологічної стежки, то ми разом з тим не бачили, як прибігали стада козуль. Там і біля ставка працював, наприклад, бобри працювали. І це дітей зацікавлює, бо це живе, це жива природа, з якими дитина зустрілася не в книжці, а в загальних таких спостереженнях. І вона може сама зробити висновки, поспостерігавши, записати щоденних спостережень. А потім на основі виявляється, що пишемо з дітьми науково-дослідницькі роботи. Дуже цікаві спостереження ми і проводили у Гараджинському лісі. Там ми проводили кільцювання птахів. І дуже цікаво те, що дитина сама надівала кільце пташці. Вона потім могла іншим сказати, що це кільце надіте дитиною, має якісь наукове значення, тому що ми міграційні шляхи птахів можемо визначати, які птахи прилітають через нашу волинську територію. І такі були знайдені кільця учнями, наприклад, Смідинської школи, де на кільцях була серія і вказано номер на кільці і написано «Італія». Ми зрозуміли з дітьми, що до нас птахи відлітають із далеких країв Італію, хоча тут розмножуються на нашій волинській землі. І це зацікавлює дітей. І тому ми таким чином і підтримуємо зв'язки із Центром кільцювання птахів. І потім ми не тільки розширюємо знання про орнітологію як науку, але і свої такі даємо свої наукові дослідження в тому міграції птахів із території Волинської області, там, де вони будуть зимувати. Були знайдені птахи з кільцями, укільцьовані у Польщі. Також це були дикі голуби. І також кожна така практична робота допомагає дитині зрозуміти не тільки зрозуміти птаха, орнітологію птаха, але й дослідити його. Потім результати записувалися в щоденниках спостережень. Дуже цікавою формою роботи ще є й те, що було проведено в нас орнітологічні дослідження на річки Стохід і Прип'ять у Національному парку Прип'ять-Стохід. Такий вид птахів, як очеретянка протка, він вразливий вид, тому що він тенденція його до зменшення. Але декілька років назад була проведена експедиція німецько-українська і на чолі із Мартіном Лахфладе, і було досліджено, що в нас достатня кількість цієї пташки. Вони не є такі, не відносяться до Червоної книги для Волинської області. І проводилися спостереження, куди залучалися наші вихованці, і пізніше це спостереження вилилося у науково-дослідницьку роботу, яка називалася «Очеретянка протка на Волині». І з цієї роботи потім дитина дала змогу виступати у Києві на захисті науково-дослідницьких робіт у конкурсі «Україна, Європа, світ». Ну, дуже цікаве спостереження і проведені із напрямку ентомології, науки про комах. Так, будучи у Гараджинському лісі, ми спостерігали на перегнивших пеньках комаху жук-олень, яка вважається червонокнижною, а вона в нас на Волині є, в Теремнівських лісах. І такі цікаві спостереження дають змогу дитині більше проникнути у світ природи, більше познайомитися з птахами, їхніми особливостями. І тим самим вони якимсь чином вносять і вклад в науку.
тому що шляхи міграції птахів, або знайдені такі знахідки червонокнижних тваринок, дають змогу дитині більше, ширше познайомитися із тваринками, ніж це дитина може отримати в школі. І пані Ангеліно, так, якраз ми в відео цьому бачили, що в багатьох навчальних закладах є живі куточки. Розкажіть про їхню роль у дослідництві, в проведенні дослідницької роботи. Да, живі куточки є у наших і в школах, і в позашкільних навчальних закладах, і в нас в екологічному центрі живий куточок. Це є тварини живого куточка, акваромістика, де можуть діти приходити і проводити спостереження, дослідження, про які вам сьогодні буде розказувати Світлана Васильівна. Але я хочу сказати, що не кожна дитина може мати можливість утримувати тваринку вдома. А позашкільний заклад, такий як екологічний центр, обласний чи районний, дає можливість дитині потримати, погодувати ту тваринку, вивчити, записати дослідження. А потім воно теж так само виливається науково-дослідницьку роботу. Щорічно у нас проходить такий конкурс, як «Барвистий світ домашніх улюбленців», коли дитина має можливість тої тваринку, яку утримує вдома, принести, показати всім дітям і розказати цікаві історії, цікаві щось про неї, її поводження, по її поведінку. І почути те, що дітки говорять, що розказують, порівняти, поділитися своїми знаннями. Так як в цьому році в нас зв'язку з коронавірусом не проходив цей конкурс дистанційно, ми, діти, відео нам надсилали, і кожна дитина розказувала про свого домашнього улюбленця. Це відео ми змонтували, воно виставка конкурс «Барвистий світ домашніх улюбленців», фільм «Я і мій улюбленець». Фільм на годину нас отримали ми. Дуже цікаві діти розказували із записи про своїх домашніх улюбленців. І там і були і собачки, і котики, і хом'ячки, і морські свинки. Там були навіть і свійські тваринки. Хлопчик уютинської школи Луцького району показав, як улюбленою тваринкою є телятко, як він доглядає за корівкою. Да, і дуже цікаві були епізоди, і це і вже за Турці. З Лукачинського району хлопчик за сім'єю курочок із дитинчатами розповідає. Ну і це стимулює дітей до турботи про домашніх улюбленців. Якщо дитина не має такої можливості вдома, то вона приходить до нас і в інші екологічні центри. Дуже цікаві відеозаписи і ролики прислали нам із Ковальської станції юних натуралістів. Цікаві записи прислали з Любомського будинку школяра, з Ківерцівського екологічного центру, із інших позашкільних установ. Це говорить про те, що діти люблять тваринок, вони доглядають за ними, вони знаходять щось цікаве і ведуть щоденники спостережень. А все це виливається в науково-дослідницькі роботи. Ну, я ще хотіла розказати за експедиції, тому що це дуже важливо і для дітей цікаво. Уже 7 років підряд Національний еколого-натуралістичний центр, що в місті Києві, запровадив таку форму роботи, як польова зоологічна практика, де є можливість нашим дітям поїхати в якусь іншу область і провести зоологічне спостереження у природі, а також ми там захищаємо науково-дослідницькі роботи, які проводили в експедиціях у нас на Волині. В тому році, наприклад, ми були у Черкасах, в Канівському заповіднику, де діти багато нового цікавого дізналися про Канівський заповідник і тварин Канівського заповідника. Разом з тим, вони мали можливість, крім того, що познайомилися з тваринками, ще історичні такі місця, бо там на Дніпрових кручах Шевченко пам'ятник побудований, і музей Шевченка відвідали. І наша дитина там захищала науково-дослідницьку роботу з Волині. Це із коло взагалі освітньої школи 1-3 ступеня ліцей Давид Касперський, і керівник Світош Ольга Васильівна, де розказував дуже цікаву наукову роботу. Це поширення верхівкового короїда у хвойних лісах
Колківського лісництва. І дуже цікава робота, наукова робота. Він зайняв гран-при, золоту медаль. І, звичайно, така дитина багато в науку пішла завдяки оцим зоологічним спостереженням. Це не книжне, це те, що дитина бачила в природі. Вона, крім того, що захищала роботу, вона представила велику колекцію цих шкідників. І навіть давала науковцям поради, як можна вести боротьбу для того, щоб їх кількість зменшилася. І це заслуговує на увагу. Ще ми були нещодавно, 2 роки назад, у Харкові. Там є Фельсман екопарк, дуже знаменитий, дуже гарний, великий. Там діти проводили теж зоологічні дослідження, але разом з тим вони мали можливість побачити велетенську черепаху, яка 120 кілограмів, погодувати її. І вони мали можливість до ламурів зайти, і вони приручені такі. Вони велику кількість побачили пеліканів. Дитина разом з тим, там дуже кінологічна студія так працює посилено, там дуже великі такі рекомендації, що діти могли дізнатися. Ми разом з тим даємо знання, розвиваємося діти. І порівнює свої знання на основі інших областей. І це стимулює дітей їхати. Ми хочемо завдяки таким зоологічним, польовим зоологічним практикам подякувати і обласній раді, управлінню освіти і науки, Волинському екологічному центру, які спонсорують дітей, і діти мають можливість поїхати на такі зоологічні конкурси. Ще ми були на зоологічній польовій практиці, це в Білій Церкві, знаменитий парк Олександрія, там, де діти навчилися сачками проводити косіння, комах, і потім під лупою визначати по визначниках і записувати в щоденниках спостережень. Для дитини важливо не книжний матеріал, для дитини важливо потримати в руках бінокль, лупу подивитися, комашку, визначити за визначником. І це стимулює до науки. Дитина не тільки завчає щось таке книжне, а вона бачить практичні дії. І дуже цікаві у нас були ще зоологічні польові практики, які проходили в Ужгороді. Ми, йдучи гірською стежкою, бачили саламандру, яка пробігає, яка в нас не живе на Волині. Діти бачили там ставки, і люди, які займаються іхтіологією, і досліджують, вивчають рибництво. Так що ця наука цікава тим, що діти можуть багато чого дізнатися, багато куди поїхати, знаходяться однодумців, потім спілкуються і захищають науково-дослідницькі роботи. І тому діти записуються до нас зі студії, і ми багато дітей не веземо, але найкращих, ті, яких достойні науково-дослідницькі роботи, ми з ними їдемо у польові зоологічні практики. Якраз про дослідницьку роботу я хотів запитати Соломії, та розкажи про твій досвід і взагалі, яким чином ти дізналася про Волинський еколого-натуралістичний центр і про твою співпрацю із цим закладом. Дізналась я про центр, дякуючи своїм батькам, вони мені запропонували піти попробувати. Він знаходиться досить недалеко від мого будинку, в пішохідній зоні, але з центром я знайома досить недавно, хоча мої однокласники, друзі, однолітки, досить багато людей ходять, відвідують його. Ну, дізналася, попробувала, мені там дуже подобається. Розкажи про свою дослідницьку роботу, та над чим ти працювала і яких успіхів досягла? На даний момент я працювала над роботою порівняльна морфологія нюхових цибулин різних екологічних груп савців. Була цікава робота. Дякуючи науковому центру мені дали доступ до лабораторії в Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки. Там я створювала препарати, щоб потім їх за ними спостерігати, робити обрахунки та аналізувати і, власне, створювати саму роботу.
Розкажи детальніше нашим глядачам, що ти досліджувала, кого, на яких тварин і на яких конкурсах ти брала участь цієї роботи. Досліджувала я тварин різних екологічних груп, а саме підземні крота, наземні миша хатня та літаючі руда вечірниця. Досліджувала я в них будову нюхових цибулин, а саме якими шарами вони залягають і з яких клітин складаються. Чим вони відрізняються, чим вони особливі? Особливості цих шарів. Ми досліджували те, як в ході еволюції наші тварини поставились до навколишнього середовища. Ми виявили, що в крота найкраще розвинений нюховий аналізатор. І це тому, що він живе під землею, в ході еволюції в нього були редуковані очі, тобто в нього немає очей. І через це заміняє нюховий аналізатор, і в нього дуже добре розвинений. В вечірниці нюховий аналізатор досить добре розвинений, але більш розвинена орган чуття, ехолокації. Ну і в миші там всі аналізатори досить добре працюють, і нюховий також. І була саме відмінність в величині клітин, в об'єм шару, щільність клітин. І ну, як виявилось, крота вони набагато інакші, ніж у вечірниці та миші. Ну і з цієї роботи ти брала участь в конкурсі? Так, я брала. Що це був за конкурс? Це був конкурс «Україна, Європа, світ». Спершу я попала на обласний етап, там вибрала перше місце і вже разом з дітьми, разом з дітьми з наукового центру, ми поїхали в Київ і вже там захищали свої роботи. Цікаво, чи плануєш ти, наприклад, і надалі продовжувати свою дослідницьку роботу саме на базі Волинського обласного екологічно-натуралістичного центру? Так, я хочу продовжувати свою роботу, дізнаватися щось більше, продовжувати в подальшому житті займатися в цій сфері, займатися хвостологією хочу. Пані Ангеліна, розкажіть, будь ласка, яка ось подальша доля цих робіт, які, наприклад, наші вихованці, учні, займають призові місця на обласних різних конкурсах, що з ними далі? У нас конкурс «Україна, Європа, світ» проходить у грудні, обласний етап. У нас учасників було 22 дитини, із них 7 дітей разом із Соломією. Поїхали захищати в місто Київ. І всі 7 дітей, які їздили, зайняли 7 призових місць. Одне перше, 2 третіх і 3 третіх. Так? Так. Так що ми успішні волинські діти, роботи, вчителі працюють над роботами, сильні роботи, і ми приїжджаємо з успіхами. Давайте залучимо до розмови пані Світлану та розкажіть, будь ласка, про вашу лабораторію акваріумістики і її основні завдання. Ще раз доброго дня. Доброго дня, глядачі. Хочу зазначити, що лабораторія акваріумістики Волинського обласного еколого-натуралістичного центру є надзвичайно науково-методичною базою, потужною для кожного вчителя Волині. І, власне, ця лабораторія акваріумістики Волинь оснащена великою кількістю акваріумів. У нас є 9 демонстраційних акваріумів, у нас є більше як 20 акваріумів для проведення конкурсів, у нас є більше 35 акваріумів для проведення дослідів, а точніше це є лабораторні акваріуми. І у нас не лише є акваріуми, у нас є ще тераріуми. Що слід зазначити, що в нас дуже велика різноманітність декоративних акваріумних рибок, налічується 29 видів, є 5 видів молюсків, а також біля 50 видів акваріумних рослин. І це дає можливість успішно проводити на базі цієї лабораторії акваріумістики Волинь досліди. І як приклад
всього, що я сказала, що ми дійсно маємо таку потужну науково-методичну базу. Мої вихованці і моїх колег-вчителів біології з акваріумістики в цьому минулих років посідають перші місця не лише на обласному етапі, а й в Києві. Тому ділюся з вчителями біології, зі студентами, учнями, усіма своїми напрацюваннями і запрошую до нас в гості. Розкажіть, будь ласка, пані Світлано, про які сучасні методи дослідження ви використовуєте в роботі з молоддю? Дякую за запитання. Серед сучасних методів найбільше використовує такий ефективний метод, як проєктів. Види проєктів, такі як пізнавальні, екологічні, дослідницькі проєкти. Постійно ділюся такими проєктами дослідницькими, як золоті рибки, які вони, панцирні суми, які вони. Тобто на початку навчального року кожен вихованець гуртка акваріумістики обирає для себе тематику дослідницького проєкту і в кінці навчального року захищає. І тому мої колеги, біологи, екологи, студенти, учні можуть побачити в кінці навчального року на моїй сторінці в Фейсбуці, на сайті Волинського обласного еколого-натуралістичного центру, власне, ці презентації, ну, ці дослідницькі проєкти, точніше, презентації цих проєктів. Дітям, учням, студентам дуже подобається працювати саме з проєктами. І я не нав'язую їм тематику дослідницького проєкту або ж екологічного проєкту, вони самі обирають. Я лише консультую, допомагаю. Ну і, власне, на початку навчального року кожен учень, студент питає, а чи можна буде якось більш, скажімо, потужніше захистити свій проєкт. Ну, цієї весни ми планували обласну школу юних аквадизайнерів, і кожен би вихованець гуртка акваріумістики Волинського обласного екологічного центру мав можливість би представити свій проєкт, ну, скажімо, не заочно, а очно. Так як в зв'язку з дистанційним навчанням, то кожен мій вихованець, як учень, так і студент, презентував себе на сайті Волинського обласного еколого-натуралістичного центру. Надзвичайно подобається кожному учневі студенту працювати з проєктами і надалі також буду удосконалювати саме роботу з проєктами. І хочу зазначити, що 15-17 травня учениця 11 класу Катя Колесник, вихованка гуртка акваріумістики, склала успішно тести. Це Ліна Федорівна мені допоможе. Це з біотехнології. Інститут біотехнології в Києві, її зразу запросили на навчання. Так, це є підтвердженням того, що Катерина Колесник, учениця Луцької школи номер 22, відвідувала гуртки акваріумістики, починаючи з 8 класу. В 8 класі ми їздили на конкурс, всеукраїнський конкурс з мистецтва аквадизайну, це в 16-му році, місто Київ, який відбувся на базі Національного еколого-натуралістичного центру, здобули там перше місце. Ну і Катя, так як з мистецтва аквадизайну не було такої можливості далі продовж тільки обласного рівня конкурси, тож Катя взяла тему дослідницького проєкту, і ми 9, 10, 11 класи досліджували саме панцирних сомів, наприклад, коридорсовину сувела. Тобто, я хочу зазначити, що не лише Катя, а й багато моїх вихованців мають знання з біології хороші і поступають
і хочуть бути вчителями, хочуть для себе, перш за все, як зазначають в анкеті, вміти облаштувати акваріум. Ну і як мої студенти зазначають в анкеті, не лише для себе ці вміння, навички мати щодо облаштування акваріума, а й як кожен педагог я матиме можливість вміти, знати, як облаштувати акварій, навчити цього своїх учнів. Ну, наскільки я знаю, пані Світлана, у нас є відео там обласної виставки конкурсу мистецтва аквадизайну. Зараз його переглянемо і покажемо нашим глядачам, але перед тим попрощаємося із Соломією Семеновою, ученицею 10 класу комунального закладу Луцька гімназія номер 21 імені Михайла Кравчука Луцької міської ради. Дякуємо, Соломія, за участь в нашій програмі. За декілька хвилин в нас з'явиться Юрій Яворський, заступник директора Нововолинського центру творчості дітей та юнацтва, і ми продовжимо наш ефір. Шановні присутні, я студентка біологічного факультету Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Вашій увазі представлена робота «Барви гупі». Я вирішила назвати так свою роботу, відштовхуючи світ самого різноманіття рибок гупі. Названих у честь відомого дослідника, який їх відкрив біля острова Тринідад. Тобто я намагалася зобразити підводну екосистему цього острова, який розташований біля Карибського моря Північно-Східної Америки. У своїй роботі я використовувала натуральні декорації, це камінь-дракон, це ґрунт-галька. Я використовувала такі рослини, як тайванська папороть, яванський мох, водорості кладофора і роголисник. Дякую за увагу. Навчаюся в педагогічному коледжі імені Агата Миколая Хрумовича Кримського. Приїхала я з тисячолітнього міста Володимир-Волинського. Це місто славиться не тільки своєю історією, а й своїми пам'ятками та людьми. Ну, хочу показати вам свою роботу під назвою «Легенди стародавнього міста». На передньому плані тут ми бачимо Успенський собор, який піднімається над валами нашого міста вже 850 років. Васильівська церква-ротонда, яку ви бачите на діаграмі пам'ятка архітектура. Тут. Каплицю всіх волинських святих, яка є символом не лише нашого міста, а й Волині. Наше місто охороняє ангел-охоронець. А численні історичні елементи представлені як декорації. В екосистемі представлені рослини анабіаз та лобелія. Друга робота ось ця – це морські почуття. Я її так назвала, тому що кольори темні і світлі, які характеризують почуття так як людські, так і морські. Як ми знаємо, що людина переживає не тільки світлі почуття, а й темні. На передньому плані ви бачите нечисті водорослі. На задньому – криптоні і невибагливі. На даний момент моя композиція ще не повністю готова. Вона називається «Ліс моєї мрії». І коротко розкажу, чому я так назвала. Мрії, тому що останнім часом я працювала лише з каменями, старалася зобразити гори. І я вже давно хотіла якось спробувати створити такий невеличкий ліс в своїй композиції. Тому це виходить моя перша робота з такою великою кількістю дерева. Надіюсь, в мене це вийшло. Я вибрала темний ґрунт, оскільки це ліс, і через крону дерев туди попадає мало світла, і якби знизу там не може бути світлий ґрунт. Також я використала свої улюблені камні. Я хочу за їх допомогою створити імітацію струмочка. Я туди додавлю ще білий ґрунт, який, надіюсь, допоможе мені в цьому. Також я використовувала різні види мохів для того, щоб зобразити листя дерев. Ну, в принципі, поки що в мене все. Я не буду думати. Називається вибір. Я вже не перший раз працюю з білим каменем, це вже третя моя композиція з нього. І тому в мене, якби, я не люблю створювати якісь
окремий пейзаж з природи, я люблю створювати інтерпретацію якогось слова. Тобто, наприклад, в Києві в мене була тиша, в університеті в мене була гармонія, а тут в мене вибір, тому що я його так бачу. Вибір, тому що в нас завжди є якісь дві стежки, якими можемо йти. Але на цих стежках є більше перепон, а є менше перепон. Тобто більше перепон – це в мене камені, а менше – це в мене асоціюється з деревом, тому що воно більш ламке, яке можна зламати. Я використовувала свої композиції кладофору. Я використала її замість того, щоб зобразити оці стежки. Також я використала анубіас, один прикріпила до дерева. Він якби саме ця рослинка може навіть без ґрунту почуватися в акваріумі дуже добре і рости. Також для мене є білі кольори, це якби дуже спокійно і дуже гармонійно поєднується з зеленими кольорами. Ну, це більш моя перевага, моє вподобання. Також в мене є криптокорина. Я її використала, щоб якби більш картина була більш наповнена. І, в принципі, в мене все.